Пане Петре, але дивіться, ми ж попереджали, ми ледь не за графіком завозили хаймерси до себе, так? Чому для них це сталося зненацька? Чи знову ж таки їхня безалаберність і на авось сойдет, це зіграло так само нам на руку? На 100% вірна точка зору, на 100%. Вони ще, до речі, були вкрай упевнені в тому, що їхня система радіоелектронної боротьби зуміють якимось чином впливати на ці високоточні снаряди, не зуміли, переконалися, що воно не працює. Підсиленням цієї тези буде той аргумент, що біля Кримського моста розгорнули цілі спеціальні кораблі, які раніше працювали мішенню для відпрацювання їхніх самонавідних ракет, а отже вони сподіваються, що при умовному запуску високоточної зброї, як із платформи «Хаймерс», так і гарпуни можна підстосувати під стрільби по сухопутних цілях, що це якимось чином відволіче умовне наведення ракет. Це ще раз підтверджує тезу, що насправді технологічність їхньої армії різко падає, і вони не спроможні конкурувати із насправді серйозним озброєнням. Приведу простий приклад, який не один раз приводив і ще раз приведу, користуючись нагодою. Люди, котрі не можуть побудувати хороший автомобіль, насправді не можуть побудувати високоякісну воєнну техніку. Ми тверезо маємо розуміти, що умовний УАЗ не може конкурувати із Мерседесом по замовчуванню. Чи цей УАЗ продається, а як аналогія автомат Калашнікова і всі решта їхніх озброєнь, продається. Чому? Тому що він дешевий. Але дешевий – це однозначно не кращий. І так по всіх кластерах їхнього озброєння. Разом з тим, знову ж таки, не поспішаємо впадати у пастку ілюзії, що ворог ось-ось упаде. Це велика і дуже небезпечна пастка. Низового заліза, а особливо снарядів до нього, просто неймовірно велетенська кількість, яка обчисляється десятками тисяч тонн, а то й сотнями тисяч тонн боєприпасів. І противник готовий це застосовувати. Посадити екіпаж в Т-62, старенький танк, забезпечити його всього одним боєкомплектом і відправити на смерть – абсолютно нормальна для них логіка. Як-не-як, це більше 40 снарядів, які завдають шкоди і які сіють смерть і руйнацію серед нас. Лакалут Екстра Сенситив – надійний захист від болю, якщо твої зуби також реагують болем на гарячі та холодні напої. Причиною цього часто є оголення шийки зубів. Так больові імпульси можуть досягати нервових закінчень. Рішення є. Зубна паста Лакалут Екстра Сенситив усуває на чутливість зубів, закриваючи зубні канальця, та захищає від болю.